Вітаю вас! В ефірі Діана Горбек і Ангелятко. Найцікавіша програма про наші імена. Сьогодні я підготувала для усіх телеглядачів багато корисної інформації про імена Кіра і Тарас. Тож будьте з нами, попереду найцікавіше! Розпочнемо програму з імені Кіра. Це грецьке ім'я, яке означає повелителька, пані. Завзятість, сила волі – ось головне, що відрізняє Кіру від інших дівчаток. Кіра чуйна до чужої біди, вразлива, хоча, на перший погляд, здається суворою, впертою і гордою. Часто вступає в конфлікти з однолітками, сперечається з вихователями, а потім і з учителями. Але насправді в душі Кіра співчутлива і турботлива дівчинка. Кіра з раннього дитинства робить все, що їй захочеться, а батьки йдуть на поступки донечці. Характером і зовнішністю Кіра більше схожа на татка, але авторитетом маленької Кіри є її бабуся. I like honesty, I'd like for you to look at me when I'm talking to you. Дівчинка дуже добре вчиться, скоплює всі знання, може стати лідером серед друзів чи однокласників. Кіра – ідеальна подруга, вона не буде пліткувати про тих, з ким дружить. Якщо щось трапилось, вона допоможе без зайвих слів. Кіра дуже любить книги, дівчинка багато читає, а ще вона захоплюється спортом, любить домашній затишок, вміє щиро прийняти гостей. Кіра вміє дивувати і навіть шокувати оточуючих приємними сюрпризами. Це дівчинка-загадка, від якої можна чекати будь-чого. Вона наполеглива, завжди домагається того, чого хоче. Нерідко відкриває свій власний бізнес. Увесь свій вільний час Кіра присвячує роботі, тож домагається найвищих посад. Кіра – чудовий організатор чи керівник. Вона допомоглива до своїх співробітників, але й справедлива. Дівчаткам з цим іменем легко даються точні науки, тобто математика, фізика, хімія. І завдяки неабияким здібностям у навчанні Кіра може стати хорошим ученим. А ще дівчинка часто обирає професію юриста, медика і навіть програміста. А от мистецтво, література та історія рідко приносять Кірі славу чи великі досягнення. Іменини Кіра святкує 13 березня. А зараз я вам розповім про відомих Кір, які досягли великих успіхів. Наприклад, Кіра Муратова – українська сценарист, режисер і акторка. Кіра Корпі – фінська фігуристка. Кіра Найтлі – відома британська акторка. До речі, у 2015-му її номінували на премію «Оскар». Наступна знаменита жінка з цим ім'ям – Кіра Сенджвік, американська зірка кіно і телебачення. Список можна продовжувати і далі, бо відомих Кір є багато. Але зараз ми будемо говорити про ім'я Тарас. Вона давньогрецького походження, що означає «неспокійний», «бунтар». Маленький Тарасик – упертий малюк, він завжди стоїть на своєму. Тарасик вразливий і болісно переносить всі дитячі образи. Тарас має багато друзів, хоча хлопчика не можна назвати балакучим. Йому більше до вподоби читати книжки чи дивитися телевізор, аніж проводити час в гучних компаніях. Власникам цього імені природа дарує багато різних талантів. Досить часто Тарас вибирає професію тренера, перекладача, викладача, стоматолога. Хлопчик із дитинства займається спортом, але віддає перевагу боротьбі, боксу. Дуже часто тарасики стають військовими і успішними рятувальниками. Ось так. Також Тарасу подобається робота, пов'язана з творчістю. Наприклад, він може працювати на телебаченні, бути архітектором чи фотографом. Тарас вміє постояти за себе і не буде приховувати своє ставлення до інших. Якщо ви йому не подобаєтеся, то він обов'язково скаже це вголос. Тарас дуже чуйний, і навіть малесенький жарт він може сприйняти як насмішку. Що ж, послухайте, які люди з цим іменем стали відомими. Всі знають геніального українського поета і художника Тараса Шевченка.
Це людина, яка досягла неабияких висот і світове визнання. Також відомий Тарас Михайлик, український футболіст. Тарас Прохасько, сучасний український письменник, прозаїк. Тарас Хтей, волейболіст та інші. Тарасики відзначають День Ангела 10 вересня. Що ж, здається, я все розповіла, і це дуже вчасно. Бо наша програма підійшла до завершення. Що ж, дивіться програму «Ангелятка» щотижня і дізнавайтеся ще й нові і нові таємниці імен. З вами була я, Діана Горбяк. Бувайте!